ініціативні молоді люди Тернополя – це те, що не може не тішити. Я завжди з такими... Такими надзвичайно позитивними емоціями про це говориш, правда? Надзвичайно позитивними емоціями. А коли це стосується мистецтва, театрального мистецтва, я просто знімаю шапку. Знімаю шапку перед нашою наступною гостею, яка вже є у нас у студії, це Катерина Панасюк, за те, що вона зробила. А що вона зробила, зараз вона анонсує нам сама. Доброго ранку. Катя, доброго ранку. Раді тебе бачити. Вичитали таку інформацію свіженьку буквально вчора, що дійсно відбувається крутий набір на круті майстер-класи. Це відкривається школа акторської майстерності у Тернополі, так? Розкажи детальніше, у кого виникла ідея зробити її безкоштовною взагалі? Які вікові групи мають можливість там доєднатися і все ж таки чогось навчитись? Взагалі в Тернополі існує Центр творчості дітей та юнацтва. Це від Тернопільської обласної ради. Там є безліч гуртків різних напрямів мистецьких. І попереднього навчального року в директора педагогічного колективу виникла ідея створити саме театральний гурток. Відповідно, вони звернулися в наш університет педагогічний, і я відкликнулася на таку ідею. Звичайно, це, напевно, буде дуже складно, тому що в більшості ми працюємо з маленькими дітками, це перші-четверті класи. Звичайно, дуже би хотілося, щоб долучались і одинадцятикласники, десятикласники, старші дітки, але ми всі розуміємо, що в них навчання, в них... ЗНО наближається, так? ЗНО наближається, в кого ДПА і... Але все ж таки, навіть учням старших класів це стане нагоді, якщо вони плануватимуть пов'язати своє життя якось із театральним мистецтвом і не тільки, так? Чого ви навчаєте в акторській школі? На рахунок того, з чим пов'язати життя. Театральний гурток, він буде дуже корисним не тільки для дітей, які безпосередньо хочуть йти по цьому напрямку. Абсолютно для всіх дітей буде корисним тим, що дитина розкривається в театральному гуртку. Вона почуває себе вільніше в якихось нових колективах, в спілкуванні вона вільніша, вона може себе навіть при вступних, якщо потрібна буде співбесіда, краще почувати, тому що дитина привикла до глядача в театральному гуртку. Тобто це такі плюси в... Тобто це постійний такий процес, робота на публіці, де людина тримається якихось, тобто вміє представити себе гарно, вміє повестися, вміє жестово якось свою мову підкреслити, так? Це, я розумію, так, звичайно. Це сукупність якихось таких засобів виразності, яких ви навчаєте, які допоможуть людям просто бути такими більш презентабельними в житті, так? Так, презентабельними, відкритішими, навіть, можна сказати, щирішими, тому що в більшості, кожен з нас знає, якщо потрапляє в якесь незнайоме для себе середовище, людина відразу сковується, не знає, як себе поводити, що сказати. А дитина, яка відвідує театральний гурток, вона знає, що в будь-якій ситуації треба тримати себе в руках. Тобто це для неї такий маленький виступ, можна сказати. Окрім тебе, хто ще навчатиме дітей і взагалі де можна зареєструватися, куди потрібно негайно бігти для того, аби взяти участь? Театральним гуртком безпосередньо займаюся виключно я, тобто якихось напарників немає. Щоб зареєструватись, можна безпосередньо звернутися або до мене, або в Центр творчості дітей та юнацтва. Він знаходиться за четвертою школою. Якісь, можливо, соціальні сторінки в соціальних мережах, чи існує? Чи це поки що центр? В розробці? Поки що в розробці. Як таких ще є просто сайт Центру творчості дітей та юнацтва, але саме від театрального гуртка в нас поки що немає ніяких сторіночок. Коли початок набору? Чи він відбувається вже? І коли стартуватимуть, власне, практичні такі заняття у школі акторської майстерності? Взагалі ми відкриті постійно для дітей. Немає такого, що ось ми набираємо до певного числа, стукнуло число і ми вже всім відмовляємо. Взагалі навчання починається з 15 вересня. З 15 вересня в нас ніби перший дзвоник в центрі. Діти
можуть приходити і на протязі. Тому що всі ми розуміємо, що хтось піде, йому сподобається, він буде продовжувати навчатись. Хтось відсіється. Хтось відсіється, до когось не зразу може прийти бажання. Хтось може з кимось поділитися тим, що він відвідує гурток, там класно, приходь. І ми не можемо відмовляти дітям, якщо вони хочуть цього, сказати, що ні-ні, приходьте на наступний рік. Ми відкриті для них. Якщо говорити про якусь програму і часові рамки цієї програми, як вона виглядає? Чого конкретно навчатимеш, зокрема, ти? Так, можливо, постановка голосу, неможливо, таке, я думаю. Як вона ділиться, саме ця програма, яка, зрештою, втілюватиметься? Курс сам цієї школи скільки триватиме? Взагалі триває 5 років. Ого! Це є різні етапи. Є початковий етап, він триває рік. Є вищий етап або середній, він триває 2 роки. І вже найвищий етап з поглибленням ще 2 роки. Але взагалі програма складена таким чином, що за рік дитина ознайомлюється повністю, тобто вже за рік ми ставимо якусь невеличку казочку, виставу, в такому вже буде плані. Готовий продукт. Готовий продукт, часу. Так. Просто з кожним роком дитину більше посвячується в це, розказується їй вже історія, розказується більш детальніше всякі нюанси. Ну і відповідно з перших років це такі ази. На рахунок того постановки голосу і інших аспектів, взагалі театральний гурток в нас не є як просто майстерність актора. Це і сценічна мова, і елементи сценічного руху, і елементи пластики можливо, так, різноманітні тренінги акторські, тренінги зі сценічної мови. Тобто це йде так, як ми навчались 4 роки, що у нас була ціла купа предметів, а це скорочений курс, який ми вкладаємо в 4 або 6 годин на тиждень. Давай змоделюємо ситуацію. 15 вересня перед Центром творчості дітей та юнацтва зібралася сила селена батьків з дітками. Ну, уявімо, людей 300. Що в такому випадку? От після сьогоднішнього інтерв'ю, після сьогоднішнього ефіру, у величезної частини тернополян, батьків та дітей виникне бажання взяти участь у цій акторській школі. Що будете робити з цим? Чи готуєтесь до такого, можливо, інтересу зі сторони напливу зі сторони тернополян? Ну, особисто я відкрита до роботи. Для мене це не буде якоюсь проблемою. Я готова працювати з дітками навіть 24/7. Це вже інше питання звертається до самої дирекції, щоб виділити приміщення, години, в які можна займатись. До речі, про приміщення. Мала вчора хорошу практику, обходила школи і оголосила, що ось в нас без коштовне відбувається навчання. Директор школи просто загорівся, в нього очі вогниками спалахнули. І говорить мені, я вас дуже прошу, а можна оцей гурточок, але на фоні нашої школи? Каже, тому що дітки не зможуть добиратися до вас, батьки на роботі не зможуть їх підвозити. Ми би дуже-дуже хотіли, щоб це було в школі. Звичайно, що я не можу відмовити. Я узгодила з дирекцією, дирекція погодила, сказала, добре, але тільки одну групу. І зараз буде працювати одна група на засадах школи. Чудово. Чудово. Власне, твоєї школи заняття відбуватимуться в центрі творчості, так? Основні? Так. Це отут в нас в центрі міста, з місце розташування дуже зручне, якщо говорити. Ні? Не в центрі. Там є різні філії. Ага. Саме театральне мистецтво буде викладатись на Лесі Українки 16. Ага. Це так. Східний масив. Східний масив міста.
Це, направду, чудова можливість. Мені шкода, що в час мого дитинства у мене не було такої можливості. Це дійсно має дуже багато плюсів для будь-яких професій. Так, Катю, спасибі, що ти сьогодні до нас завітала. Дійсно корисна інформація. Я сподіваюся, буде багато охочих. Але ти робиш все для того, щоб інші дізналися, що існує така школа зараз. Так, я друзі, виправляю ситуацію. Інформація з'явиться згодом. Ми проанонсуємо також ще у наших соцмережах про те, як відбувається ще набір. Ну, зокрема, всі деталі, які пов'язані, вся інформація буде у вільному доступі, ви зможете прочитати її, доступно отримати. І вже з 15 вересня, як анонсувала наша гостя, відбуватиметься заняття у безкоштовній акторській школі для, будемо говорити так, для школярів. А ми вже готові проанонсувати те, що відбуватиметься в ефірі телеканалу «ЮА Тернопіль» вже зовсім скоро. Пам'ятаємо про те, що «Файний ранок» з Михайлом Павлентовим і Іриною Прокопишин завершує своє мовлення саме сьогодні, але це не означає, що ми прощаємося. Ми обов'язково вам покажемо найцікавіші моменти, які відбулися у цій студії за тиждень, саме у суботу і у неділю ми будемо в ефірі. В понеділок, на превеликий жаль, ефіру «Файного ранку» не буде. Ми матимемо можливість трішечки більше часу підготувати для вас різноманітний класний контент. А вже у вівторок передаємо естафету нашій колезі Мирославі Муквич. Яка, та Владу, повірте, Сукальському. Тільки Мирославі Муквич, так? Ой, яка вже готує для вас просто щось надзвичайно круте, надзвичайно драйвове і актуальне. До зустрічі, любі тернополяни, наші телеглядачі, усі, хто дивиться «ЮА Тернопіль» та програму «Файний ранок», бо ми вас любимо.